за годи свята вийшли своїми квітами? Я сьогодні вийшла на годи свята 8 березня своїми квітами. Але ще сьогодні ще ніхто нічого поще не купив. А які ціни на ваші квіти? По 10, по 15 гривень. Я дорого не продаю. Отак жіночка зі своєї клумби, зі свого квітника хоче потішити людей до свята, так? А що ви бажаєте нашим жінкам з нагоди свята? Здоров'я, любові, поваги, всіх земних благ. З Богом усіх!